Україна готується до нового раунду газової війни з Росією. Уже у січні наступного року спливає транзитний контракт з «Газпромом», і Москва може повністю зупинити прокачку блакитного палива українською трубою. А підписувати нові домовленості у Кремлі поки не поспішають. Тож нині «Нафтогаз» готує запаси. Про варіанти розвитку подій – далі у репортажі. За крок до нової газової кризи. Уже з січня наступного року «Газпром» може припинити транзит української ГТС. Адже чинний контракт закінчується, а укладати новий росіяни не поспішають. Тож українські газовики всерйоз готуються до так званого нульового варіанта. У такому разі, як 10 років тому, нашу трубу доведеться перевести в реверсний режим, тобто розвернути потік газу на схід. Знову стануть у пригоді і наші підземні сховища. Нині їх активно наповнюють. Ми качаємо в сховище вже порядка місяців. Уже середні темпи закачки становлять порядка 60 мільйонів кубометрів в сутки. Нині в сховище вже закачали понад 10 мільярдів кубів. Та до зими потрібно вдвічі більше. А це додаткові витрати. Нам щонайменше треба знайти мільярд кредитних коштів. І без цього мільярда кредитних коштів ми не зможемо виконати повністю план закачки. Де залучити необхідну суму, радитимуся з урядом. А тим часом газовики відпрацьовують технічні нюанси. Розраховують реверс, аби тиск у системі не впав навіть після блокади росіян. Про можливий розворот нашої ГТС попередили і європейських партнерів. Кажуть, після газових криз 2006 та 2009 готові до будь-яких сюрпризів. В цьому році Україна значительно більше готова, ніж раніше. Розроблюються сценарії, описуються регламенти дій колективу в таких ситуаціях. Зараз ми абсолютно більше готові к такому кризису. Та в «Нафтогазі» все ж сподіваюся, що «Газпром» таки підпише новий транзитний контракт. Але коли та на яких умовах залежить саме від того, наскільки добре Україна підготується до можливого перекриття вентиля. Наша здатність пережити кризу суттєво зменшить бажання російської сторони цю кризу створювати. Тому що просто не буде мати сенсу. Вони будуть дуже сильно бажати і створити, якщо в них буде враження, що вони зможуть повторити 2009 рік. Цього треба уникнути будь-якою ціною. Україні новий контракт вигідно підписувати лише на ринкових європейських принципах. Саме тому взимку буде надзвичайно важливо витримати тиск «Газпрому», наголошують фахівці. Тут не потрібно гадати, буде чи не буде. Ми повинні бути готові до найгіршого з можливих варіантів, оскільки у нас вже є досвід і 2006, і 2009 років. Тим часом Європа в разі зупинки транзиту Україною опиниться в монополії морських трубопроводів «Газпрому». Окрім політичних ризиків, це несе ще й технічні. Якщо знадобиться терміновий ремонт, на глибині його швидко не зробиш. А в Чорному морі це 2 з гаком кілометри. Ремонт газопроводу на цій глибині не зробиш. Тож відмовитися від нашої труби Росії буде вкрай важко. І в Україні ще є шанси відстояти національні інтереси. При цьому споживачі від чергової газової блокади не постраждають, сподіваються в «Нафтогазі». Якщо уряд все ж знайде потрібні кошти для додаткових запасів палива. Бо повна готовність до перекриття вентиля – найкращий запобіжник від газового шантажу. Олексій Савіцький та Артур Турович. Факти. ICTV.